вообще очень как-то обидно, если нас начнут сажать в тюрьму. То есть сидеть это не проблема. Проблема в том, что я защищаю добровольно свою родину, правительство забиваю. Вони роблять це, бо мусять. А на них, кажуть добровольці, вже оголосили негласне полювання. Захисники Донецького аеропорту із добровольчого корпусу «Правий сектор» воюють на рівні з офіційними військовими. Натомість проблеми почали виникати тільки в них. Хоча завдяки їм не в останню чергу над литовищем донині розвиваються українські національні прапори. Водночас їх більше немає, тих таки прапорів на 32-му колишньому українському блокпості біля Сміла. Добрий вечір. Ми говоритимемо про найвагоміші інформаційні прояви вівторка, 28 жовтня. Це спецкор на 2+2 і ми починаємо. Шлях до миру, кремлівське бачення, таманські танкісти та псковські спецпризначенці наближаються до українського кордону. У напрямку материкової України з Криму рухається колона російських БТРів. Українські силовики залишили блокпост біля Смілого на Луганщині. На даний момент відбувається ідентифікація тіл загиблих та з'ясування долі декількох військовослужбовців. Підконтрольної Україні території на сході значно поменшало. Симоненко поговорив. Я не несу відповідальність юридично за виступи з трибуни парламенту. Комуністи пояснювали нині громадськості, чому пересічні українці їх більше не хочуть бачити у жодному із владних кабінетів. Українські десантники та гвардійці відійшли від 32-го блокпоста поблизу села Сміле, що був розташований на трасі Бахмутка. Перші повідомлення про ймовірне оточення та проблеми на блоці пролунали ще 7 вересня. Саме того дня проросійські найманці розмістили свої передові позиції просто за крок від українських. Воїни, що тримали оборону на блоці, не один раз заявляли про погіршення ситуації, закликали керівництво АТО до негайних конструктивних рішень, аби переломити ситуацію. Водночас і в штабі антитерористичної операції, і у РНБО щоразу повторювали, ситуація під контролем, у бійців є все необхідне для оборони укріпрайону. Підстав не довіряти офіційним спікерам начебто не було. Натомість нині стало відомо, від початку вересня на блоці загинули більше десятка українських силовиків. 32-й блокпост уже не український. Військові отримали наказ залишити позиції поблизу села Сміле і відійти. За час протистояння від початку вересня там загинули більше як 10 бійців. Ще кілька зникли безвісти. Точної кількості втрат у Раді нацбезпеки не знають, як і всіх імен загиблих. На даний момент відбувається ідентифікація тіл загиблих та з'ясування долі декількох військовослужбовців, що офіційно вважаються зниклими безвісти. Зараз військовим надають психологічну та необхідну медичну допомогу. Далі обіцяють відпустки. Відходили наші бійці з усією амуніцією та боєздатною технікою. Раніше бойовики перерізали Луганську трасу з обох боків, замінували всі підходи. А українському війську висунули ультиматум – залишити позиції до півночі. На півдні Донеччини наші військові відбили атаку бойовиків в районі селища Талаківка. Там неконтрольовані збройні формування намагалися штурмувати один із підрозділів сил АТО. Вогнем у відповідь наші підрозділи знищили танки, автомобіль. У терористів є втрати в живій силі. Під час обстрілу бойовиків постраждали і мирні жителі. Одна жінка госпіталізована. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. В селищі пошкоджені або зруйновані не менше 10 приватних будинків. Росія знову вчетверте відправляє на схід України так звану гуманітарну допомогу. З Московської області вже виїхали 50 вантажівок. У РНБО кажуть, перебування колони на українській території без прикордонного огляду та митного контролю незаконне. Жодної офіційної інформації, жодного офіційного документа українська сторона з цього приводу не отримувала. Міжнародний комітет Червоного Хреста в організації цього конвою, як і трьох попередніх, участі не бере. Що саме в російських вантажівках, знову невідомо. До їх огляду не допускають ані українських митників, ані міжнародних спостерігачів. Костянтин Павлов, Станіслав Фещенка, Донбас, спецкор, 2+2. Окрім тих таки білих, так званих гуманітарних довгомірів, в яких одному Путіну відомо, що насправді перевозять без жодного маскування до українських кордонів, Росія підтягує і регулярні, між іншим, не останні за боєздатністю власні військові підрозділи. Аналітики групи «Інформаційний спротив» сьогодні оприлюднили дані, що на прикордонних ділянках у Ростовській області нині спостерігається концентрація важкої техніки та спецпризначенців. Зокрема, за даними розвідки, біля кордону помічені підрозділи 2-ї танкової Таманської дивізії, що базується у Підмосков'ї, 2-го окремого полку спеціального призначення зі Пскову і також підрозділи, нові свіжі підрозділи 28-ї мотострілецької дивізії, яка зазвичай базується у Екатеринбурзі.
Крім того, є відомості, що у російських професійних військових командири відбирають усі особисті документи. Росія залишатиметься ізольованою територією насамперед економічного ж, допоки не навчиться поважати суверенітет інших держав і їхній суверенний вибір. Таке нині майже дослівно заявив заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу. Сам очільник Північно-Атлантичного альянсу Ян Столтенберг зі свого боку додав, НАТО й надалі підтримуватиме Україну заради стабільності демократичного простору в Європі. Дії Росії Столтенберг назвав небезпечними і такими, що серйозно зашкодили довірі усього світу до Москви. Сьогодні Росія намагається зруйнувати прогрес, досягнутий нами в колективних зусиллях. І деякі наші партнери стикаються із величезним тиском. Ми продовжимо підтримувати Україну та інших наших партнерів, сусідів на Сході. Ми продовжимо боронити принцип, за яким кожна країна має право обирати власний шлях. Це найголовніше. На південній ділянці фронту у Приазов'ї знову немає тиші. У передмісті Маріуполя бойовики сьогодні вкотре обстріляли позиції українських силовиків. Мало того, через недільне голосування дотепер третю добу поспіль не сплять люди у 58-му виборчому окрузі. Світлана Фичун спостерігає за розвитком політичної складової, за перебігом бойових дій на півдні Донеччини. Зараз маємо вже прямий зв'язок із Маріуполем. Світлано, добрий вечір. У мене, власне, питання не нове і навіть вже, на жаль, традиційне. Чи тихо на цю мить у Маріуполі і його околицях? Олександр, почну з оперативної інформації. Кілька годин тому, вже вдруге за сьогодні, бойовики знов намагалися атакувати позиції українських військових поблизу селищ Павлопіль та Гнутове. Спочатку стріляли з гранатометів, потім накривали вогнем з градів. Наші військові змушені були відповісти вогнем. Крім того, кажуть вояки, озброєні бандформування вели перестрілку між собою. Я так розумію, у нас виникли невеликі технічні проблеми зі зв'язком. Із Маріуполя щойно на прямому зв'язку була Світлана Фичун і говорить, що там щонайменше двічі упродовж сьогоднішньої доби бойовики обстрілювали позиції українських воїнів на ділянці Павлопіль-Гнутове. І на тому таки півдні України, тимчасово окуповані його частині у Криму, нині помітили активізацію російських підрозділів. Колона БТРів під російськими прапорами рухалася на північ півострова у бік континентальної України. Відео виклав у мережу випадковий свідок. І на картинці добре видно, що техніка пересувається під триколорами та андріївськими прапорами. Камера зафіксувала близько двох десятків БТРів, які їхали в одному потоці зі звичайними легковиками. У Дніпропетровську буквально щойно зустрічали частину легендарних кіборгів, захисників Донецького аеропорту. 11 зенітників 93-ї окремої механізованої бригади приїхали по ротації на перепочинок. Як зустрічали героїв, що вирвалися із самісінького пекла, бачила Олена Усенко. Зараз маємо сателітне місто з Дніпром. Олена, добрий вечір. Ну, насамперед, от цікавить емоція, як у вашому місті зустріли цих легендарних людей і, власне, хто приїхав перепочити. Саша, ну я можу відповісти на ваше запитання одним словом. Ця зустріч була зворушливою аж до сліз. Я не можу точно сказати, скільки людей сьогодні прийшло зустрічати наших кіборгів, але так виглядало, що уся центральна площадь Дніпропетровська була вщент заповнена людьми. Люди прийшли цілими сім'ями, вони принесли квіти, прапори України, цукерки, м'які іграшки. І ми сьогодні питали їх, з якими емоціями, з якими думками вони прийшли сьогодні зустрічати цих хлопців. І, до речі, я зазначу, що усі ці люди були абсолютно незнайомими з цими хлопцями, бо їхні рідні залишилися чекати на них вдома. І всі ці люди зізнавалися, що вони прийшли просто сказати дякую нашим незламним кіборгам за їхню мужність. Будь ласка, пряма мова. Я скажу огромное спасибо. Спасибо за то, что им не все равно, что они не сидят дома, что они защищают нашу родину, им не все равно. Они не бессердечные люди, которые ничего не волнует в этой жизни. Я им так благодарна. Знаете, если бы не они, между
от той навали, яка там на востокі, і намі, тільки вони. Поэтому им огромное спасибо. Такие герои, которым просто надо на колени становиться перед ними, просто надо. 11 чоловіків вийшли із машини і одразу потрапили у вир, обійм, поцілунків, подарунків. І видно було, що ці хлопці, вони просто не очікували такої зустрічі. Вони так нами зізнавалися, що вони не очікували, що їх будуть так, саме так зустрічати. І я було видно, що вони аж тремтіли. Я запитала в одного з них, чи не від холоду вони тремтять, а вони зізналися, що ні, це не від холоду, це від емоцій. Після того, як вони від них нарешті відірвалися городяни з поцілунками та подарунками, вони усі разом заспівали гімн України, а потім хлопці роз'їхалися по домівках. Деякі з них не бачили своїх родин аж понад 5 місяців. Отака зустріч у нас сьогодні вийшла, Саша. Олено, дуже вам дякую. Олена Усенко щойно була на прямому зв'язку з Дніпропетровська. Там на перепочинок з передової повернувся підрозділ зенітників 93-ї окремої механізованої бригади. Це бійці, які більше як дехто з них, більше як 5 місяців тримали оборону Донецького аеропорту, яких за стійкість та незламність прозвали кіборгами. Насправді ж вони, переконалась Олена Усенко, просто справжні українські чоловіки. До фінішної прямої наближається процес підрахунку голосів у Центрвиборчкомі. На тепер опрацьовано майже 94% протоколів. Лідером залишається Народний фронт, за який проголосували трохи більше 22% українців. У притул крокує пропрезидентський блок Петра Порошенка з показником майже 22%. Трійку лідерів замикає об'єднання «Самопоміч». Її до парламенту восьмого скликання обрали 11% українців. Четвертими прохідний бар'єр долає опозиційний блок, який має у активі трохи більше 9% електоральних симпатій. За ним розташувалась Радикальна партія Олега Ляшка. Її показник на цю мить майже 7,5% прихильності. Слідом за радикалами – прибічники Тимошенко із Батьківщини. Команду колишньої прем'єрки підтримують більше як 5,5% виборців. Що стосується голосування по мажоритарних округах, то ЦВК на цю годину встигло опрацювати 93,5% протоколів. Цікава деталь – за дві доби, що минули від моменту завершення голосування, лише на Полтавщині порахували всі 100% протоколів. Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження проти чинної нардепки комуністки Оксани Калетник. Причина – антиукраїнські висловлювання, які вона нібито собі дозволила під час зустрічі з виборцями наприкінці вересня. Жителі Вінниччини повідомили місцеве управління СБУ, що Калетник нібито визнавала легітимність ДНР та ЛНР, а також право цих псевдореспублік відділятися від України. Тим часом партійний бос товаришки Калетник Петро Симоненко зібрав не інакше післявиборчу прес-конференцію у столиці. Лідер Червоної партії, яка вперше за часів незалежності, очевидно, що не потрапить до Верховної Ради, каже, що у продуктивність парламенту восьмого скликання він особисто не вірить. Впевнений Симоненко, що депутати сваритимуться і не зможуть сформувати коаліцію. А простий люд, на думку головного комуніста країни, у новому парламенті представляти буде взагалі нікому. Мовляв, навіть в опозиційному блоці до Ради пройшли самі олігархи. Суд над компартією Симоненко вважає надуманим, а підтримувати гасло «Слава Україні», яке вигукнули по завершенні прес-конференції журналісти, Симоненко не став. За мої виступи з трибуни парламенту порушили кримінальні справи. Шановні, ну це просто така, щось з головою у когось не в порядку, бо вони тоді Конституції не читали і не поважають Конституцію, де чітко записано, що я не несу відповідальність юридичну за виступи з трибуни парламенту. Слава Україні! І майбутнього народного депутата України Надію Савченко Росія хоче судити ще за однією статтею Федерального кримінального кодексу. Українські льотчиці закидають тепер ще й незаконний перетин кордону. Про це заявили адвокати Надії, яку, якщо пам'ятаєте, силоміць доправили в Росію, а потім звинуватили у вбивстві двох журналістів. Для захисту такий хід російських слідчих є очікуваним, адже, кажуть, подібну схему спецслужби РФ уже застосовували проти тих, кого викрадали в Україні. Адвокат жінки-офіцера Ілля Новиков пояснив, що другу кримінальну справу можуть порушити тижнів через два, а вестимуть її слідчі з Воронежа, адже Кремль надалі наполягає, що саме у це російське місто Надія нібито добровільно приїхала ще у червні. Нас, по большому счету, не очень волнует это новое обвинение, потому что оно не сильно влияет на ситуацию. Значит, на сегодняшний день, когда, по словам Порошенко, Путин уже сказал ему, что в деле есть новые обстоятельства, то есть он, Путин, обозначив те, що він лично інтересується цим ділом.
у парламент у камуфляжі та зі зброєю. Командири батальйонів, які відповідно до попередніх результатів парламентських виборів потрапляють до Верховної Ради, обіцяють знаряддя для оборони або наступу, хто як більше звик зброю використовувати, на новому місці роботи у хід не пускати. Хочуть бійці створити насамперед спеціальну комісію стосовно АТО та територіальної оборони, а ще закони хочуть провести про добровольців та їхнє забезпечення. Про законотворчі плани фронтових командирів Наталя Нагорна. Без 5 хвилин депутат від Народного фронту та командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетеров зранку пристрілює каліматорні приціли. У Верховну Раду планує рушати у зручному одязі та замінною зброєю. Бойовий і заряджений. Але переконаний, застосовувати не доведеться. Я б не діяв упор на те, що воєнні комбати будуть устраювати воєнний переворот. Ми, скоріше, достатньо раціональні і трезвомислячі люди, щоб розуміти, що любое наше действие, которое будет связано, скажем так, с оружием против чиновников, оно будет как раз и восприниматься і педаліруватися ця тема буде, що ми якраз воєнна хунта. Своє найперше завдання у Раді бачить – змінити законодавство про забезпечення АТО. Со времен Наполеона, со времен старих времен нічого не помінялось. Бойця треба накормити, обогріти і обезпечити оружием. І тоді він готов творити чудеса. Колега по Народному фронту, командир батальйону «Київ-1» Євгеній Дейдей очікує на результати виборів у холодній Одесі. Каже, у парламенті найперше займатиметься законодавством, яке змінить обличчя армії. Солдати в тапочках воювали. Я говорю, які берці, в резинових тапочках. І той, мабуть, не у всіх хватало. Один сухпайок на 5 на сутки. І ніхто не підвозить воду, і патронів 2 рожка, а ще цілі сутки сидіти. Ви знаєте, я думаю, що ті люди, які через це пройшли, ніколи не дозволять кому-то ще таке спитати. Командир Дніпра-1 Юрій Береза ще раніше жартував. В Новій Раді його засмучує відсутність комуністів. Бо з деякими мріяв з'ясувати стосунки особисто. Був сон такий. В Верховній Раді, в туалеті, б'ю Симоненка по морді. Розумію, що комуністи не пройдуть. Я кажу, в мене мрії немає, я в Верховну Раду не йду. Це правда. Співпрацювати з комбатами у Верховній Раді готовий і мажоритарник, командир батальйону «Азов» Андрій Білецький, заради перемоги у війні. Якщо говорити про речі майже утопічні, враховуючи наших політиків, то це шлях об'єднання довкола якоїсь конкретної задачі і завдання. Тобто зараз це питання №1 – це перемога. Андрій не визнає військової форми у місті, але робить свою ставку на добровольчі батальйони і стоїть на позиції посилення армії. У більш віддаленій перспективі готовий говорити про повернення ядерної зброї. З ядерною зброєю в тому числі. Вона вже стало зрозумілою дурно, що вона нікому не завадить. І в той же час не бачить сенсу відгорожуватися від ворога. Єдина стіна, яку можна побудувати, це потужна армія. Семен Семенченко, командир Донбасу та представник партії «Самопоміч», хоче окрему комісію, яка вирішуватиме питання АТО. Буде лобіювати створення поліції та голосування законопроекту, який гарантуватиме права добровольців та їхніх сімей. Законопроект, який дозволяє державі взяти на себе обов'язки за тих добровольців, які пішли сражатися без оформлення, без каких-либо задніх, без забезпечення сім'ї. Многі з них ранені, многі погибли. Семенченко переконує, бійок у цій Верховній Раді не буде. Військову форму обіцяє вдягати, хіба аби підкреслити важливість голосувань. Але зброю обіцяє до стін парламенту не нести. Тільки гранату, щоб плен не взяли. Наталя Нагорна, Галина Гран, Вадим Верба, Спецкор 2+2. Рівно 21-й ми підсумуємо інформаційний вівторок, 28 число у жовтні. Дочекайтесь повідомити, буде про що.